Вітаю, 9 на годиннику. Про важливі події ранку суботи розкажемо просто зараз. Ви дивитеся ТН у студії Олександра Роздорожна. Знову на Донбасі загинув український військовий. Ще один отримав поранення. Минулої доби окупанти 6 разів обстрілювали наші позиції, переважно із заборонених мінометів калібрів 120 та 82 міліметри. Під ворожий вогонь потрапили оборонці Водяного, Новоолександрівки, Новозванівки. Зручних протитанкових гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї бойовики гатили біля Золотого-1, а зі снайперської зброї поблизу Новомихайлівки. Наші бійці відкривали вогонь у відповідь, 3 окупантів знищили та 5 поранили. Тим часом на підконтрольній території України у мирному Харкові співробітники СБУ попередили кривавий теракт. Його у метрополітені мав влаштувати завербований російськими спецслужбами харків'янин. Усього за 15 тисяч доларів винагороди. Російські спецслужби передали виконавцю вибуховий пристрій потужністю 600 грамів тротилу, що приводився у дію телефонним дзвінком. Вже у Харкові чоловік придбав цвяхи та шурупи, аби начинити вибуховий пристрій задля збільшення кількості постраждалих. За планами Кремля, теракт мав призвести до численних людських жертв і дестабілізувати ситуацію напередодні президентських виборів. Утім, за усіма приготуваннями вже стежили оперативники СБУ. Вони вилучили зі схованки підривника справжній вибуховий пристрій та замінили його на муляж. Зловмисника затримали безпосередньо під час спроби закріпити вибуховий пакет. Триває слідство. Загалом за 5 років Служба безпеки України попередила майже 300 терористичних актів. Вилучили з незаконного обігу 8 тисяч одиниць зброї та 10 тонн вибухівки. Таку статистику навів президент на урочистостях з нагоди 27-ї річниці заснування служби. Напередодні виборів Петро Порошенко закликав СБУ ще більше посилити дії, зокрема, аби запобігти спробам втручання в роботу комп'ютерних систем Центрвиборчкому і вчасно попереджати усі провокації під час виборів. Від вкидань дезінформації до саботажу, диверсій та терактів. Путін переконаний, якщо його план спрацює, то стане можливою зміна європейського і євроатлантичного курсу України. І для цього ним задіяний весь арсенал гібридної війни, зокрема в інформаційному просторі. Його фейки несуть брехню і ненависть, розбрат. І в хід пішли зараз силові провокації. СБУ попередила про ймовірне вкидання у мережу та ЗМІ фейкового листування керівництва Служби безпеки України та МВС. Таке готується саме напередодні виборів президента. В СБУ завбачливо сповістили, підтвердженням фейковості документів буде їх невідповідність формам, затвердженим в СБУ, загальноприйнятим нормам офіційного листування, а також можливі навіть граматичні і стилістичні помилки. Представників ЗМІ закликали ретельно перевіряти інформацію перед її оприлюдненням. До свідомого голосування вже почали готувати дітей. «Я обираю президента України». Під таким гаслом напередодні у 20 школах столиці відбулись дитячі вибори. Главу держави обирали учні із 4 по 11 класи. Це стало можливим завдяки німецькому проєкту «Ми можемо більше», який вже 5 років реалізують в Україні. Більше про проєкт дивіться у сюжеті. Сьогодні 234-та київська школа перетворилася на виборчу дільницю. Тут усе по-справжньому – кабіни для голосування, списки виборців і бюлетені. Працюють спостерігачі і комісія. Ми реєструємо дітей, які бажають проголосувати на виборах, і ми видаємо бюлетені, за якими вони читають потім програму і голосують. Все як на справжніх виборах. Тетяна в ролі спостерігача обов'язки засвоїла на відмінно. Треба слідкувати, щоб ніхто не підпалив, не зіпсував контейнер та вибор. На щастя, не було зафіксовано ніяких порушень. Голосують усі, кому немає 18, а точніше з 4 по 11 класи. Кожен може ознайомитися із розширеною програмою кандидатів, щоб рада замість реальних претендентів на пост президента – літери. І їх лише 10, а не 39, як у списках для дорослих. Тут фішка в тому, що ми голосуємо не за ім'я, ми голосуємо за програму. Особисто мені найбільше сподобалась кандидатура кандидата В. Сподобався пункт про закон про імпічмент президенту. Це дуже інноваційно і, я вважаю, це новий крок у житті українців. Проєкт «Ми можемо більше», який передбачає дитячу гру імітацію виборів президента, започаткували в Німеччині 30 років тому. Звідти досвід запозичила Україна і впроваджує його у школах вже 5-й рік.
Щоправда, проекти, які реалізують в Україні і Німеччині, дещо різняться. У нас кандидатів ховають за літерами, у них відкрито вказують імена та партії. Здесь, поскольку я поняла, в этом году решили, чтобы кандидаты будут как бы скрыться, да, что как бы это будет кандидат А, Б, С, Д, Е. В Германии это все более расслаблено. Там открыто можно голосовать за партии, за кандидаты. Там меньше как бы переживаний по этому поводу. Чтобы не было никаких звинувачень и передергувань с приводу того, что мы готовим детей голосовать за певного кандидата. Ні, ми цього не готуємо. Ми готуємо їх бути громадянсько свідомими. Ми готуємо їх до того, що якщо ти лежиш на дивані і не прийдеш на виборчу дільницю, коли ти станеш дорослим, то за тебе хтось зробить чужий вибір, тоді не скаржся на цей вибір. Український досвід дитячого голосування на виборах приїхали переймати наші сусіди і партнери – поляки. Ми приїхали за опитом. Ми услышали о вашому проєкті ще в прошлом году. Ви це робите інтересно. Важно, щоб молоді люди приймали участь в виборах. А наші дослідження показують, що прежде всего вибирають взрослі, а молоді студенти реже ходят на выборы. И нам просто интересно наблюдать за вашим опытом. Загалом гра-імітація дитячих виборів президента відбулася у 20 школах Києва. Другий тур проведуть у квітні. Оксана Цибуля, Олексій Баган, телеканал Київ. На станції метро «Святошин» запрацював східний вихід для пасажирів. Платформу і вестибюль завершили ремонтувати. Там замінили покриття стін, оновили граніт на підлозі, встановили LED-освітлення, обладнали тактильними напрямними і плиткою. На станції тепер є і підйомники, два з проспекту Перемоги у підземний перехід і ще один – спеціальний малогабаритний ліфт із касового залу до потягів. Реконструкція коштувала понад 150 мільйонів гривень і вже сьогодні закриють на реконструкцію західний вестибюль станції «Святошин» у бік залізничної платформи. Триватиме ремонт орієнтовно півроку. Станція була побудована в 1971 році. За 48 років жодного разу тут не відбувалось ремонту. Використовувалися сучасні технології, зроблені всі заходи для того, щоб побудувати ліфти. В радянські часи не було прораховано для того, щоб люди з обмеженими можливостями використовували метро. І нам дуже було складно, тому що ми не могли закрити станцію, станція працювала і одночасно ми робили ремонт. За словами мера, у Києві планують відремонтувати ще 15 станцій метро. Наступна у черзі на реконструкцію – станція «Політехнічний інститут». На площі Льва Толстого з'являться розподільні стовпчики для автомобілістів. Навіщо вони потрібні та де ще їх встановлять, розкаже наш Богдан Бур'яненко. Він з нами на прямому зв'язку. Богдане, доброго ранку, тобі слово. Вітаю, Сашо. Наразі я перебуваю на площі Льва Толстого. Як можете побачити, тут на острівці безпеки, посередині площі, встановлюють так звані дорожні віхи. Це дельнятори, якими, власне, і унеможливлюють паркування на цьому місці. Бо хочу сказати, тут у будні дні, навіть у вихідні, чимало автомобілістів залишають свої машини. І цим самим створюють аварійно небезпечні ситуації, тим паче паркуватися в цих місцях заборонено. Аби повністю унеможливити паркування, дорожники тут становлять близько сотні отаких от стовпчиків, делінеаторів. Мається завершити процес встановлення десь до 10-ї ранку. Насправді їм дещо перешкоджають припарковання автівки. От як бачимо, тут три машини все ж таки залишили з ночі, тому сюди на місце приїхали евакуатори, і ці машини мають прибрати на штрафмайданчик. Додам, що кілька тижнів тому подібні заходи були зроблені на площі Перемоги. Там абсолютно всі острівці безпеки обладналися такими от делінеаторами, і цим самим поліпшили безпеку руху, адже раніше пішоходам доводилось пробиратися через припарковані машини, і часто автомобілісти не бачили пішоходів, і через це збивали людей. Наразі там таких ситуацій вже немає, і площа стала безпечнішою і для автомобілістів, і для пішоходів. Подивимося, який ефект дасть це на площі Льва Толстого. Наразі в мене все. Сашо. Дякую, Богдане. Богдан Бур'яненко про встановлення розподільних стовпчиків на площі Льва Толстого.
Нагадуємо водіям, до 6 ранку понеділка у столиці частково перекрили південний міст. Про це повідомили у Київавтодорі. У зв'язку з ремонтом деформаційного шва рух обмежили в напрямку проспекту Миколи Бажана. Водіїв просять з розумінням поставитися до тимчасових незручностей, пов'язаних із виконанням ремонтних робіт. Також дорожники продовжують ремонт мосту метро через Русанівську протоку. Зокрема, вже завершили влаштування металевих конструкцій та за допомогою спеціального обладнання проводяться роботи із заведення пучків арматури у проєктні канали. Це дозволить відновити несучу здатність балок прогонових будов споруди і забезпечити її подальшу експлуатацію. Крім того, тривають роботи з монтажу нових тротуарів. Збірна України втримала нічию у відборі до Євро-2020. Суперником був чинний чемпіон Європи – команда Португалії. Героєм матчу у складі української команди став воротар. Португальці мали з десяток моментів, щоб відкрити рахунок у матчі, але щоразу ворота збірної України рятував Андрій П'ятов. Отже, рахунок так і залишився 0-0. Зуважимо, що дебютував у команді жовто-синіх і новоспечений українець Жуніор Мораєс. Свій наступний матч у відборі до чемпіонату Європи збірна України проведе на виїзді 25 березня проти команди Люксембургу. Такі новини маємо на цю годину. Більше про важливі події дивіться вже об 11:00. За лічені хвилини ранок у Мегаполісі. Дочекайтесь.